Рештки Москви тепер музейний експонат. Російський крейсер поповнить колекцію музею військово-морських сил, бо відповідно до конвенції ЮНЕСКО усі сліди людської діяльності на дні моря у межах нашої економічної зони є власністю України. Ми взяли цей об'єкт, а тепер це об'єкт підводної культурної спадщини України на державний облік, на науковий облік під номером 2064. Взагалі він підпадає під категорію рідкісні зразки науки та техніки, а в нашому випадку це рідкісний зразок військово-морської техніки. Точне місце перебування крейсера-потопельника передали британські партнери. Це у 80 милях від Одеси. Глибина там сягає приблизно 150 метрів. Таких крейсерів побудували лише 4. Варяг на Тихому океані, маршал Устінов на Північному флоті РФ. Крейсер «Україна» такого ж типу нині зберігається на Миколаївському заводі і стане кораблем-музеєм. А завдяки українським воїнам їх у нас 2. Піднімати його ніхто не буде. В майбутньому це буде надцікавий об'єкт для дайвінгу. Враховуючи його габарити, це приблизно як 14-поверховий житловий будинок, його видно навіть не особливо занурюючись. На сьогодні це найбільший затонулий об'єкт у Чорному морі. Уже на оформленні наступний об'єкт підводної культурної спадщини, номер 2065. Це прикордонний сторожовий корабель «Ізумруд», який, за інформацією Військово-морських сил України, теж потоплено. На сьогодні ми чекаємо більш-менш точних координат, щоб зрозуміти, в яких водах він лежить. Але взагалі наша думка, що найближчим часом наші державні фонди будуть поповнені багатьма зразками, а краще всім Чорноморським флотом.